Григорій Драпак! Можете голосніше, вас і так не видно. Добрий вечір. Дай Боже здоров'я. Чекайте, вас видно трохи. Ні, а мене видно? Бо буду стояти як мерлець. Я вас вітаю, Боже, люблю Давидківці, ще від минулого року, не годен відійти. Ви такі файні, веселі, майже тверезі. Не всі, правда, але файно. Знаєте, дуже, ви гарно чую, як тут моїм колегам ви плещете. Думаю, мені також трошки. Думаю, що вам нині повідати. Я вам скажу, що оплески для артистів – це таке, як друга зарплата. То давайте зразу 13-ту. Так нормально. О! Знаєте, я їхав в машині, включив радіо, йдуть поздоровлення. Чую, кажуть, нині тернопільська ФМ-ка якась передає, каже, учні 11-го класу. Вітають з днем народження свого класного керівника і просять подарувати їй пісню «Бог тебе накаже». Я собі уявив ту щасливу учительку. Знаєте, як вона втішилася? Дивіться, у вас так дітей багато в селі? Ваше світло виключають? Таке враження, ви ніц не робите тільки діти. Як Ющенко. Колись. Але хочу вам нині показати щось нового. Маю дуже одну нову файну байку про ті події, що в нас зараз робляться. Мушу про то балакати, бо мене також серце болить. Кум їздить наш посезонно у Москву заробляти. До нас прийшов по приїзді у гості на свята. Накрилося стіл святкового. Почалась гостина, на те й Різдво, би збиралась докупи родина. Ну та й випили ми небагато, як нам виглядало, а у кума дах поїхав. Ні сіло, ні впало, ви тут, каже, в Україні відстали від часу. Лякаєте всіх Майданом, Ляшком і Донбасом. Ви молитесь до Обами, немов до Месії. А Меркель вам присвятіша від Ави Марії. Ми пробуємо щось сказати. Чи щось пояснити. А цей немов Жириновський. Не годен спинити. Ви пхаєтесь до Європи з торбами, боргами, а там усі підараси. Таке буде і з вами. Весь світ бачив і чув у московських новинах, що вас дітей розпинають і смажуть живими. Ми слабнемо. Те, що взаду впріває від злості, вже би била. Не пасує, бо кум ще й у гостях. А це тобі ні спинити, ні писок заткати, не стільки там доробився, як розуму стратив. Ви тут, каже, всі фашисти, і бендери криваві, і з хунтою Порошенка, і з сектором правим, і пастор ваш, геть поганський, потомок Вагала, а два клички стягне боком агенти Джахала. І ви самі собі на Донбасі війну розгорнули, бо жодного там солдата з Росії не було. За це на вас від Кирила прокляття упало, що славного президента хуйлом обізвали. Бере моя теща рондель із смальцем гарячим, то кажеш, ми тут фашисти і хунта звір'яча. Ніхто не встиг заступитись, ніхто й не спішився. Як та його зверха трісне,
Лиш смалець розплився. Шкода, так ми з кумом і не колядували. Бо кум летів униз по сходах, баби вінчували. Та так його молоткали, як шкота шкідного. Додаче їм анафема Кирила Святого. Отака у нас з кумом вийшла святочна розмова. Нехай йому кумить Путін чи вовк із Тамбова. Нехай йде щих лептати в Росію бандитську, як він забув, де родився і чию сав цицьку. Дякую. Дякую! От таке, знаєте, зараз де рекламна пауза, бо все тільки щось починається, знаєте, по телевізору людське, перебивають і зразу реклама. Реклама горілки біленька. Під кожною кришечкою знаходиться білочка. Збери шість білочок і тобі кришечка. В Росії випустили нову горілку, називається Путінка. Реклама горілки Путінка. Скуштуй горілку Путінка і відчуй себе уйлом. Таке маємо, знаєте, бо таке в нас робиться, зараз всі рвуться до влади, кожний хоче керувати, ну хтось вміє, ну а є такі барани, аби тільки туди дорватися і зразу, ну щось зробити, а робити нічого не вміють. Маю одну байку, мушу вам розказати, бо ви файно регочете. Можна? То тако робіть. Коли Господь створив людське тіло, то тіло зразу ж узялось за діло. Всі органи на тілі ожили і дружню раду зразу почали. Щоб тіло могло справу ліпшу дати, треба було начальника обрати. Звичайно, мозок зразу повважав, що він найбільше має в тілі прав. Він перший всім команду подає, то зрозуміло, він начальник є. Ні, сказали ноги, саме ми людей зробили справжніми людьми. Ми хоч команду і не даємо, та мозок ми на собі несемо. Та що вартує мозок той без нас, сказали руки, розпростершись враз. І чого варті ноги шкарбани, якби ми їм не скинули штани? Тут і хребет не втримавсь від розмови. Та ви пропали всі без мене, без основи. Щинився гамір, наче з грому й злив. Всяк орган себе славив і хвалив. Легені, ребра, зуби з язиком. Усяк вважав себе керівником. Та тут, як то буває все при сварці, озвалася й нарешті дірка в аці. А я? Мене забули ви, панове? Наговорили тут мішок полови? На що всі органи в ту ж хвилю розсміялись, а потім всі довгенько дивувались, що має світу вже кінець настати, бо й дірка в аці хоче керувати. На що у аці дірка образилась, застрайкувала і на ключ закрилась. А через три дні органи на тілі зробились сині і посоловілі, живіт тріщав. На лоба лізли очі, а мозок плутався в думках, немов у клочі. Стискались ноги, корчились кишки. Легені так набухли, як мішки.
І через три дні по цим усім всі визнали начальником своїм маленьку дірку у великій арці. І дружньо узялися всі до праці. Минули в праці осінь і зима, мораль цій байці проста і ясна. Щоб депутатиком верховним стати, не кончи розум треба мати. Дякую! Дякую!